Тепер його шукатиме Інтерпол. Скандально відомий Олексій Казиміров сьогодні знову не з'явився на судове засідання, де йому мали визначити запобіжний захід. Але залишився вірним собі та проігнорував миколаївську Феміду. З'явиться чи знову проігнорує? Таке запитання було у багатьох після трьох засідань, де мали обрати запобіжний захід Олексію Казимірову. Зраджувати традиціям він не став, тож сьогодні не прийшов вже в четверте. Затягнути до суду його не зміг і припис про примусове приведення до установи. Тоді адвокат заявив, що немає уявлення, де перебуває його підзахисний. Не знає, де Олексій Казиміров і інші. Де пан Казиміров? Місце знаходження Казимірова на сьогоднішній день не відомо. Аби таки знайти дивом зниклого Казимірова, його оголосили міжнародний розшук. Зробити це доручили Управлінню Служби безпеки України. Судове засідання слідчий суддя, порадившись на місці, ухвалив відкласти розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу відносно пана Казимірова до виконання його, розшуку, встановлення його місця перебування. Судове засідання оголошується закінченим.